Миколаєві встановили нову меморіальну дошку. На драбині у центрі міста миколаївська молодь долучилась до всеукраїнського проєкту. Радари трюкам. Для контролю швидкості починають використовувати патрульні на дорогах. Про це розповів заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Цей прилад дозволяє фіксувати швидкість на досить великій дистанції. Робоча дистанція і максимальна дистанція є 1200 метрів, може бути збільшена до 1500, але 1200 – це вже є досить суттєва дистанція, на якій це можна працювати. Фактично відбуватися заміри будуть і, можливо, на меншій дистанції, але функціонал приладу і його можливості – це 1200 метрів. Сьогодні на вулиці Потьомкінській, 17, встановили меморіальну дошку в пам'ять про загиблого військовослужбовця 92-ї окремої механізованої бригади Олега Бондаренка. Галина Бондаренко. Жінка пригадує, як син повідомив, що піде захищати країну. Прийшов воєнкомат, взяв повістку. Мамка, я піду. Я кажу, синок, ти що? Мама, хто як не я? Настоящий герой. Я вважаю свого сина. У Олега Бондаренка залишилась маленька донька Марія. У нас внучка Марія в другому класі зараз. Пам'ятає, як папа її носив на руках, на плечах. Да, дуже її любив, дуже. Вчора у Миколаєві на площі Соборній відбувся всеукраїнський культурно-просвітницький поетичний проєкт «Драбина». Учасники по черзі виходили в центр утвореного півкола та залазили на драбину. Звідти вже декламували власні або просто улюблені вірші. Хочу бачити талант. Та по правді скажу, він лапух, а не музикант. Тож я чемно і красиво, як то личить справжній дамі. В ліс відправила хлопчину, по гриби і щоб подалі. Основна ідея заходу – популяризація сучасної творчості місцевих поетів та згадка класичної лірики. В Миколаєві проєкт влаштувала громадська молодіжна організація «Фрі». До заходу долучилось близько 30 осіб різного віку. У неділю 7 жовтня в Миколаєві у концерт-холі «Юність» відбувся Манхеттенський фестиваль короткометражного кіно-2018. Захід організували члени кіноклубу «Reality Shift Cinema». У рамках заходу демонструвалось 9 короткометражних стрічок, які увійшли до фіналу Манхеттенського фестивалю у Нью-Йорці. Глядачі долучились до голосування і обрали найкращий із переглянутих, на їхню думку, фільмів. До фіналу увійшли стрічки, зняті у США, Канаді, Угорщині, Австрії, Косовому, Німеччині та Великобританії. Найбільше голосів миколаївські глядачі присудили фільму «Два незнайомці, які зустрічаються 5 разів». Режисер Маркус Марку, Великобританія, 151 голос. Друге місце у «Лакрімози», режисер Таня Майрич, Австрія, 73 голоси. Третє – «Голова у мішку», режисер Альберто Коредор, Маріна, Великобританія, 72 голоси. Ці голоси приплюсують до результатів оцінювання 73 країн світу і визначать найкращий короткий метр цього року. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться о 17:00. Приємного вам дня!